Hello, this is Unit 8, Lesson 9. Is it easy to be a teenager? Чи легко бути підлітком? First, read the text, please, and fill in the gaps in the text with the words. The words are as following. Politics – політика. Part-time – це прикметник. Він означає щось, що займає вас не весь час, а частинку. Problems – проблеми. Sports – прищики. Boring – нудно. Money – гроші. Chore – обов'язок. Appearance – зовнішність. Guy – хлопець. Drugs – наркотики. And grades – в даному випадку оцінки. І так, текст переписувати не обов'язково. Read and complete the gaps. I am a teenager, so my life isn't easy. I have many... My parents want me to get good at school. But I have so many subjects at school, and some of them are extremely... I have to do much homework and to read many foolish books, дурних книжок, while some teachers don't understand that their subjects are not the most important things in my life, що їх предмети не найважливіша річ в моєму житті. Some of my friends worry a lot about their and their teenage, which spoil our lives. Spoil. I must confess, мушу зізнатися, that alcohol and AIDS don't really bother me or my friends. AIDS, СНІД. The same I should say about what we really care, що нас дійсно турбує, about is how to impress a cute or an attractive girl. Of course, I, like many other teenagers, have problems with... Some of my friends found a job in order to have an opportunity, щоб мати можливість, to earn some money. But, despite all these problems, the life of a teenager today isn't a... It is still fun. Okay, in this text, the teenager told about his or her problems. And what problems have you? А які проблеми, як у підлітка, є у вас? In this exercise, you will find different problems that may worry teenagers. Put them in the order of importance for you. Запишіть ці проблеми в порядку важливості для вас від найважливішої до тієї, яка найменше вас турбує. Це підручник старого зразка, це підручником нового, ця вправа виглядає ось так. Ось вона. Окей, continue speaking about you. Продовжуємо говорити про вас. So, what person are you? Які, якщо ви за людина, як, які ж вони підлітки? Ви вдома виконували вправу 3. Підбирали antonyms to these words. Слова з протилежним значенням, антоніми. Так, складіть, будь ласка, 10 речень про вас як особистість, користуючись цими словами. For example, наприклад. I'm rather tolerant than intolerant. Or I'm very patient, not impatient at all. Або такого ж плану. І так, 10 речень з будь-яким з слів із цієї вправи. Okay, you have written sentences about you. А як вам така думка? It's generally believed that teenagers tend to become, взагалі вважається, що підлітки, rebellious, ill-mannered, and so on. І так, прочитайте, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з цим? А також таке питання. Why do adults often see the age between 13 and 19 as difficult? Чому дорослі часто розглядають вік між 13 і 19 роками як складний? Напишіть, будь ласка, міні-твір, висловте свою думку щодо цих питань. 7-8 речень. А тепер до граматики. Revision, infinitive and gerund, inform.
повторення теми інфінітив та герундій. Нагадую. Infinitive, інфінітив – це безособова або неозначена форма дієслова. Як в українській мові, воно відповідає на питання, що робити, що зробити. Тобто він є безособовою неозначеною формою дієслова, тобто він тільки називає цю дію, він не має категорії особи, числа, способу і так далі. Зазвичай особливостю форм інфінітиву є вживання з нею частки to, хоча є винятки, в яких вона може не вживатися. Наприклад, I would love to come, but I'm busy now. Я б хотів to come, що зробити, прийти, та я зараз зайнятий. Так, це дуже коротко. Подивитися інформацію ви можете в будь-якому довіднику граматичному. Я залишаю під відео посилання на, наприклад, ось цей сайт, але ви можете користуватись будь-якою інформацією. Тепер герундій. Герундій також безособова форма дієслова, формально визначається за закінченням -ing, поєднує в собі властивості іменника та дієслова. Наприклад, Eating hamburgers is not good for you. Вживання в їжу гамбургерів не добре до вас, для вас. Згадайте, будь ласка, я вам наводила приклад суфіксу -ня, да, за допомогою якого можна легше зрозуміти, що таке герундій. Наприклад, to swim – swimming, плавання, reading – читання, painting – малювання. Можливо, так вам буде легше. Точно так же інформація доступна в будь-якому граматичному довіднику. Ви можете почитати з прикладами про функції, використання і так далі. А нас зараз інфінітив і герундій буде цікавити трошки з іншого боку. І так, подивіться на ці речення. Скажіть, будь ласка, як правильно сказати I like swimming або I like to swim? Абсолютно вірно, правильні обидва варіанти. I like swimming. Я люблю плавання. I like to swim. Я люблю плавати. Зміст не змінився. Тепер подивіться на друге речення. Скажіть, як правильніше? I enjoy swimming або I enjoy to swim. Правильний варіант – I enjoy swimming. Якщо дослівно перекласти enjoy – це отримувати насолоду від чогось. Так? Я насолоджуюсь плаванням. Я не можу сказати «я насолоджуюсь плавати». Це буде так же само неправильно в англійській мові, як і в українській. А ось третє речення. Як правильно? I want swimming або I want to swim. Звичайно, правильним буде варіант I want to swim. Тобто, я хочу плавати, а не я хочу плавання. З цього робимо висновок, що є дієслова, після яких можливо використання як герундію, так і інфінітивом. Є дієслова, після яких можна, такі як enjoy, вживати тільки інфінітив. Ой, тільки герундій. А є дієслова, такі як, наприклад, want, після яких можна вживати лише форму інфінітиву. Що робити, як же дізнатися, коли яка форма? В своїй мові ви це відчуваєте інстинктивно. Правильно, у вас є знання цієї мови. В англійській мові, для того, щоб вам було легше, ви можете знайти цілі таблиці. Як, наприклад, ось тут є список дієслів, після яких вживається герундій. Або ось тут список дієслів, після яких вживається інфінітив. В інтернеті і в граматичних довідниках достатньо інформації на цю тему. Подивіться. Я думаю, ви знайдете цю інформацію. Також в підручнику за старою редакцією в кінці на сторінці 286 ви знайдете ось такий додаток, де написані дієслова, після яких вживається герундій, після яких вживається інфінітив з часткою to та інфінітив без частки to. Якщо тут дієслово позначено зірочкою, то це значить, що після нього може вживатися і
інфінітив і герундій. Тобто вам всього-навсього треба буде запам'ятати, після яких дієслів, яка форма вживається. Все легко, як ви бачите. Щоб вам було куди потім дивитися, вкликнути вправо один, заповніть, будь ласка, цю таблицю. Наприклад, дієслово agree. Куди ми його запишемо? В дієслова, після яких вживається герундій, чи інфінітив часткою to, чи інфінітив без частки to, чи після нього можливо вживати і інфінітиви герундій без зміни значення, чи можливо і інфінітиви герундій зі зміною значення. Проконсультуйтесь в будь-якій таблиці. Шукаємо тут дієслово agree. Знаходимо. Бачимо, що після нього вживається інфінітив з часткою to. І записуємо відповідний стовпчик у вашій таблиці. Ну і щоб закріпити це, виконайте вправу 3. Complete the sentences with the correct forms of the verbs and brackets. Infinitive or gerund. Речення переписувати не обов'язково. Ну і в кінці можете трошки перепочити. Тут в підручнику вам пропонується listen to the song and sing it along. Прослухайте пісеньку і заспівайте. So don't worry, be happy. Bye.